Глава сьома. Павлусь, виплакавшись, заспокоївся. Він сидів на татарській гарбі, підігнувши коліна під бороду, і замислився, що йому тепер робити. Татарин підсунув йому шмат паляниці і кухоль молока. Павлусь був страх голодний. Він з'їв паляницю і випив молоко, не знаючи, що воно було від кобили. Може, воно так і ліпше подумав Павлось, що я між татар попався, вони мене завезуть у Крим, то, може, і сестру легше знайду. А куди ви їдете, люди добрі? осмілився спитати. Ми їдемо в Крим, і ти їдеш із нами, як будеш добрий, то і тобі буде добре. Татари видалися Павлусеві якимись добрячими людьми, не такими, як ті, що Спасівку грабили. То були крамарі, такі самі, як ті, що не раз у Спасівку заходили. Хлопець повеселішав і почав татар цікаво розпитувати про все. Він їм сподобався. Через кілька днів освоївся з таким життям, допомагав татарам у всьому і учився за податливо татарської мови. Він був понятливий, і татари не могли надивуватись. Інші бранці були якісь недоступні, дикі, усе плакали, а Павлось, вивчивши татарські слова, послуговувався ними в розмові задля вправи. Ти від нас не втечеш? питає його раз найстарший татарин із сивою бородою. А куди мені тікати без коня, без зброї, мені між вами добре? Я й не знав, що між вами такі добрячі люди бувають. Ми купці. Ти останься між нами, нашу віру прийми. Я ще не знаю, яка ваша віра, а хіба ж між вами хрещених немає? Немає. Ти мусиш зректися Христа, плюнути на нього. Павлусь плюнув би татаринові в очі за таку зневагу християнської віри. Я перше хочу вивчити вашу мову, а оце опісля. Добре, певно, говорив татарин. Коли станеш муслемом, то і вільним станеш, а потім можеш до великої почесті в нас дійти. Ти гарний хлопець. Не один із ваших був у нас великим візиром у Падишаха царгороді. Павлусь не хотів із цими купцями розлучатися. Він гадав, що за ними їздитиме по цілому Криму, та так сестру і відшукає. Дорога до Криму тривала дуже довго. Так заїхали аж до перекопу. Павлусь уперше побачив море, і в нього сильніше забилося серце. Сулейман Ефенді, той старий сивою бородою, що купив Павлуся, був дуже багатим татарським купцем. Він вів широку торгівлю між Царгородом та всіма приморськими містами і Україною. Свої головні склади мав саме Конжабако, тому його оселя мала вигляд малого містечка. Стояли тут рядком кам'яні будинки, звичайні і двоповерхові, були шопи для возів. І коней, склади з крамом, а при однім боці стояв великий двоповерховий дім, де мешкав Сулейман. Той дім примикав до великого городу. Усі ті будівлі разом були оточені густим частоколом із двома ворітьми навпроти. Коли Павлусь в'їхав на той майдан, то йому аж голова закружляла, такого дива він ще не бачив. Ходило туди багато людей. Досі здавалося Павлусеві, що татарва то найчорніші люди на світі, тепер побачив губатих чорномазик з Африки, що звивалися, мов чортяки, їх Павлусь найбільше боявся. Сулейман приїхав на своїй гарбі під самий рундук будинку, звідси повиходили слуги і низько кланялися Сулейманові. На зустріч батькові вийшов його син Мустафа, який під час відсутності батька. Завідував цілим його майном. Коли привіталися? спитав Мустафа батька, показуючи на Павлуся, хто це? Цього хлопця привіз тобі на гостинець, і я його купив. Поклонися новому твоєму панові, сказав Сулейман Павлусові, будь слухняний, як досі, і буде тобі добре. Павлусь кинув шапку і поклонився по своєму. Мустафа сказав щось якомусь татаринові, той узяв Павлуся за руку і пішов між челядь. Челядь мешкала внизу, горниця була призначена для панів. Павлусь аж тепер помітив, що всі вікна на горі були заслонені густою дерев'яною решіткою. Увійшовши до челяді, Павлусь не знав, що робити. Прийшов найстарший між слугами і став його з усіх боків оглядати. Ти звідки ля питає по-українськи. Павлусь відповів та дуже дивувався, що цей татарин так добре знає його мову. А ви, дядечко, теж з України? спитав Павлусь. Мовчи, гукнув татарин і вийшов. До Павлуся приступив один невільник українець. Ти його так не питай, а то розсердиться та ще поб'є. Та за якого біса мене бити має? Хіба я йому щось зробив? Тут б'ють, хоч і нема за що. Він, бач, Патурнак то хто його спитає про Україну, він дуже соромиться, бо совість гризе, що покинув Христа і збусурманився. Тому він і злющий такий на нашого брата, мов пес гірше татарина. Ви давно тут живете дядько, років п'ять, небоже, він тяжко зітхнув. Тут важко жити, сказано неволя, та тут ще рай проти того, що в інших. Старий Сулейман – добрий чоловік, та його більше немає дома. Мустафа гордий і ненавидить нашої віри, а цей потурнак Ібрагім то сам чорт, не пробували втекти. Невільник усміхнувся сумно. Поки добіжиш до перекопу, то п'ять разів зловлять, а коли зловлять, то або повісять, або в неволю до турків продадуть, а все випарять так, що душа вилазить. А я знаю, що багато люду звідсіля втікає, бо тут багато є хрещеного народу, то декому і удається втекти. А як вас, дядько, звуть? Остапом Швидким. У тій хвилі вбіг до челядної чорномазий невільник і покликав Павлуся до пана. Павлусь пішов за ним нагору і вступив до світлиці. Вона була проста і мала, кілька великих вікон в одній стіні. Попід стіни йшли підвіщення, укриті килимами. Цілий поміст теж був застелений килимами. На підвищенні сидів Мустафа. Перед ним стояв маленький столик, на якому диміла велика, мов кадильниця люлька. Павло зняв шапку і уклонився. Приклич товмача звернувся Мостафа до слуги. Не треба, каже Павлусь, я знаю, по-вашому. Чи так, ну побачимо, як тебе звати? Павлом Судаченком мене звуть. Ні, тебе так звали, ти будеш зватися тепер гусейном. Я не хочу, я ще не прийняв вашої віри. Дурень ти не прийняв, то приймеш, ні не прийму, і моєї християнської не зречуся. Як приймеш нашу, будеш вільним, не хочу ні за що у світі, і я тебе вибити звелю. Хочу повісти, пощо мені опісля в смолі горіти? Мустафа засміявся з наївності хлопця. Кажу тобі, що вільним станеш. Я і так визволюся, коли захочу. А то як? Утечу, та й годі. Мустафа засміявся знову. А знаєш ти, що в нас утікачам роблять? Знаю, повісять, а як не поймають, то таки пропало. Я хотів тебе взяти до покої в заслугу. Беріть, куди хочете. Я доти буду добрий, поки мені буде добре. Павлусь навчився говорити з татарами прямо і відверто. Та це не подобалось Мустафі. Він насупив брови і сказав Ти, хлопче, зухвалий, як ти до мене відзиваєшся. Хіба ж ви не чоловік? Мустафа сплеснув у долоні. Увійшов патурнак наставник. Цього зухвалого Яура випарати і до коніху вдати. Потурнак схватив Павлуся за руку і повів униз. У тебе, хлопче, за гострий язик. Гляди, щоб не відрізали. Унизу у челядні вибили Павлуся так, що зі спини аж кров потекла. У хлопця текли сльози з очей, аж покусав губи до крові, а ні разу не застогнав. Він сів на землі, здригаючись усім тілом. Ось попався, гадав собі зовсім інакше, а воно ось що. До нього підійшов земляк Остап. Що ти, небоже, йому сказав, що тебе били? Нічого, підмовляв мене на бусурманську віру, та я не хотів. Я говорив з ним, як з людиною, а то звір. З ними не можна просто балакати, як з нашим братом. З ними треба хитрувати, низько кланятися. Що ж ти сказав? Я сказав, що як мені буде зле, то втечу. Дурень ти. Хто ж так говорить? Тобі треба було вдавати покірного, тебе лишили погорниці на послугах. Не хочу, каже Павлось, найліпше коло коней ходити. Куди ж тебе призначив? До конюхів. Не думай, що це легке діло. Там попадеш під руку такого чорта, що наш патурнак Ібрагім проти нього ангел, там найтяжче. Остап скинув із Павлуся сорочку і помастив якоюсь мазю його рани після нагайки. Ти, братику, зле зробив, там тебе замучать. Адже я першої ночі втечу, відповів Павлусь. Дорогу я знаю добре, і з коня не впаду. Не роби того, нерозумна дитино. Вони тебе вб'ють або продадуть першому ліпшому татаринові. Ти слухай, будь покірний, то пан тобі простить, ти вижидай кращої пори. Аж до смерті? Ні, не до смерті. Тут можуть кожного дня надбігти запорожці. От такої хвилі всі християнські бранці ждуть, як спасіння. Тоді пора втікати. Скажіть, дядечку, де тут у Криму може бути моя сестра? Її цього літа полонили татари. Скільки їй років? Тринадцять буде, а гарна вона, як намальована. Остап похитав головою. Ледве чи ти її знайдеш. Тут продають дівчат із рук до рук. На всіх базарах їх повно, відтак забирають до гаремів, а то і в Туреччину за море вивозять кращих, а тих базарів тут много-много. А як би то розвідати, де вона тепер перебуває? На те треба багато грошей. Я їх не маю. Розмова перервалася, бо саме ввійшов у челядну Ібрагім Патурнак і велів Павлусеві збиратися в степ до табунів. Відбуваючи покарання тяжкою працею біля табунів у степу, Павлусь продумує план утечі. Однієї ночі, коли всі позасинали, він утікає на краденому коні. Проте його подорож перериває татарин, який зустрівся по дорозі і запідозрив хлопця у втечі від хазяїна. Кмітливий Павлусь позбувається татарина, проте зі своєї волі повертається до Сулеймана Ефенді, бо знає, що в такому разі він принаймні залишиться живим. Коли того дня рано донесли мустафі про втечу навільника Павлуся та ще про крадіж найкращого коня, він розіслав гінців і назначив кару Сто нагаян, дротяних на спину. А коли від цього не здохне, то продати його першому стрічному татаринові. Але Павлось повернувся сам. Про це повідомили Мустафу, і він замінив засуд на 20 дротянок і продати. Кару мало виконати в оселі Сулеймана на очах усіх невільників, аби їм відійшла охота втікати. Коли Павлусеві сказали про це, він зовсім не злякався, ніби нічого й не сталося. Павлусь заснув міцним сном. На другий день рано його привели до оселі. Тут, на майдан, позганяли всіх невільників. Павлось поглянув на них і помітив Остапа швидко, хоча стояв у гурті, і утирав сльози. Йому жаль було малого земляка. Кару мав виконати патурнак Ібрагім. У нього була тверда рука. Він вийшов на середину і почав невільникам виголошувати, за що Павлось буде покараний, що Мустафа Ефенді засудив його спочатку на сто дротянок та відтак при великій своїй ласкавості, зменшив їх на двадцять. У тій хвилі в'їхав у ворота якийсь мула, а за ним кілька багато одягнених слуг. Усі розступилися. Він виїхав на середину і тут виголосив співучим, трохи гутнявим голосом. Слухайте, невірні яури, мій пан ханський Ібрагім і любимець, нехай йому Аллах дасть довгий вік, звелів у своїй ласкавості спитати вас, невірних українських бранців, чи не знає, хто де перебуває син Його милості, де влет Девлетгірея, славний лицар Мустафага, що цього літа ходив із загоном воювати з невірними в Україну для слави Аллаха та його пророка Магомета. Хто виявить його місце, стане достойним його ласки і нагороди його милості. Хто ж би це затаїв, може готуватися вже тепер на смерть, бо його обов'язково повісять. Один татарин брався виголошувати те саме по українськи. Тоді Павлусь виступив перед мулу і сказав по татарськи Я знаю, де перебуває твій пан. Мула подивився згорда на Павлуся. Ти не можеш цього знати, бо ти вже тут довше, а це сталося цього літа. Потурнак Ібрагім, зігнувшись зігнувши стрі погибелі перед молою, ствердив, що Павлусь привезений саме цього літа. Так, ну, то говори, а коли збрешеш одне слово, то тобі відріжу язика. Не тобі скажу, а твоєму панові. Цього невільника забираю зараз до його милості, де влет герея Ібрагіма, відтепер він під моєю рукою. Усі невільники зітхнули, вони зраділи, що Павлуся обминула кара. Сідай на коня та їдь зі мною. Тоді Павлусь підступив під дворище і спитав Мустафу чи тепер звелиш бити? Чи аж як вернуся від його милості?